В селі Заводівка Березівського району знесли єдину прикрасу – пам'ятник першому секретарю Компартії Сергію Кірову. Він стояв на вулиці Тараса Шевченко напроти сільради. Постамент мали зняти ще в 2015 році після закону про декомунізацію. Але селяни були проти, тим паче, що на ньому не написано, хто там увіковічений. Ну, звісно, жалко. Я проти того. Що построєно, то взагалі не желательно, щоб уничтожали. Хай би собі стояло. Це так моя точка зрення. На ньому немає ніяких опознавальних знаків. На балансі сільської ради пам'ятник імені Кірова відсутній. І згідно документів він не передавався сільській раді. Тому стверджувати, що це імені Кірова, документально, на сьогоднішній день, я думаю, неможливо.